Вилка RockShox Reba Race 2008 року приїхала на повне обслуговування з встановленням повного ремкомплекту. То, що я зразу так візуально бачу, вилка тече з усіх сторін. Тече з топкепів, тече з пильників і тече знизу. Зараз будемо розбирати і дивитися, який там стан всередині за ці 18 років експлуатації вилки. Почнемо розбирання вилки. Я спочатку зазвичай відкручую всякі ці от навісні штуки, всякі крутілки, всякі там тросики, рубашки, всякі там кришечки. Все те, що заважає подальшому розбиранню. Тут, до речі, обережно, бо тут зазвичай йдуть шарики. Там десь 4, десь 6, десь 5. От, і пружинки одночасно. Це то, що фіксує цю крутілку в положеннях. Щелчки і крутілка сама. От крутиться, воно вщолкується. Тому в ідеалі їх не загубити, тому що якщо там хоч один з них витягнути, у нас виходить ефект, коли вилка їде, працює, там якесь навантаження, у нас крутілка може прощолкувати в одну чи іншу сторону. Тому кількість цих шариків з пружинками зазвичай 5, інколи 6. І це важливо. Вони магнітяться, тому їх без проблем можна магнітом витягнути. Так. Для обережного розбирання, щоб тут якось сильно все не коцати, можна або болт М8 закрутити, або в даному випадку тут стальний болт. Беру такий трикутничок Parktool, просто отак от, все, воно вже з'їхало з свого посадочного місця і без проблем все розбирається. Так, з цієї сторони у нас головка на 10. В принципі, також можна взяти отак от і обережненько. Воно без проблем піде, тому що воно все не прям сильно там запресовано. Так, зараз я гляну, що там всередині, чи є щось. Навіть якесь масло є. Це добре. Так, тепер далі спускаємо вилку. Так як це Dual Air, нам і зверху і знизу треба спускати. Тепер відкручуємо топкеп. Головка тут на 24. Всередині у нас іде отакий картридж повітряний. Стосовно того, як працює U-Turn, все дуже просто. У нас є тут от така типу пластикова різьба. І у нас, по суті, оця деталь алюмінієва разом з топкепом, воно отак от сидить.
Воно або заходить, закручується, або відкручується. Таким чином, до речі, тут дуже розумно продумано той момент, коли ми зменшуємо хід, у нас і об'єм позитивної камери зменшується. Тобто нема такого ефекту, як, наприклад, ми там з 160 ходу зганяємо на 100 чи там на 115, і оці перші 115 мм ходу, вони у нас плюшеві, а от ця жорсткість, вона за 115 ходами виходить. От, тут це правильно зроблено. Тобто, коли хід зменшується, у нас і об'єм повітряної камери зменшується. І оця жорсткість в кінці ходу, вона, в принципі, однакова, що на 160 ходах, що на 140, там, що на 115. В даному випадку тут 85-115 U-turn. От, тобто, що на 115, що на 85, у нас жорсткість вилки однакова. І це прям дуже розумно зроблено. Відкрутимо в сторону дедемпфер. Так, зараз я зілью залишки масла з демпфера. Тут, до речі, треба витягувати обережно такими от круговими рухами і потрохи. Бо інколи резинка, оця нижня, зараз я витягну, прилипає до ноги. Дуже фігово йде, люди тянуть і десь щось ламають. Тут внутрянка пластикова і з цим треба бути обережним. Так обов'язково декілька разів так трохи нажати. Щоб у нас з-під поршня в демпфері воно перетекло в простір над поршнем і витекло. Так, зараз витягнемо дно демпфера. Вона тут дуже легко розбирається, ця вилка, тому що всі резинки мертві, все вже прям нормально не тримає, тому воно дуже легко все вилазить. Якщо воно не йде, то тут у вас ситуація така: ви тягнете, а нічого не виходить. Вам треба отак трошки такими ж круговими рухами і тягнути. У нас виходить резинка трошки як відлипає, і потрошки воно виходить. Але в даному випадку тут все взагалі легко виходить, без ніяких проблем. Зараз я ще розберу саму повітряну камеру. Розбирається вона вся через низ. Тобто зверху у нас отут завальцовано, у нас ось цей весь верх, вся внутрянка і весь низ витаскується в ту сторону вниз через це дно. Спочатку ми знімаємо тут стопорне кільце, під ним там буде ще одне стопорне кільце. От кришечка і далі ще одне стопорне кільце. І вже під ним вся внутрянка. Тут то саме, треба трошечки такими круговими рухами. І воно все, в принципі, виходить. Так, тут треба чимось проштовхнути оцю внутрянку. Оп. Вона вже от майже вилізла. Це от внутрянка. Ну, ось так виглядає повітряна камера Dual-Air U-turn в цій ребі. Так, по суті, ми майже все розібрали. Так, грубо.
Зараз будемо розбирати далі. Так, детальки будемо складати сюди. Зразу знімаємо всі резинки, тому що все одно будемо встановлювати повну ремку, і вони всі будуть замінені. Тут, до речі, всередині є така пластикова шайба ще. Її обов'язково треба ставити, щоб не було люфта. У нас виходить, як це працює. Воно стоїть отут, отак от. І відділяє цю алюмінієву частину від упора там в топкеп. Ну, типу такий глейдрінг. От, він важливий, тому що якщо це не поставити, у нас може бути такий ефект. Зараз продемонструю, що у нас типу, є отакий от люфт. От, і це буде відчуватись, коли вилка буде працювати. Воно буде так стукати постійно. От, тому та пластикова шайба дуже важлива. Резинкам всім прям такий капець. Всі плоскі і абсолютно не еластичні. Ну, але за слів клієнта, цю вилку, походу, не розбирали або ніколи, або як мінімум останні років 10 не розбирали. Так, що воно? Знімаємо тут стопорне кільце. Знімаємо цей поршень. Шайба теж алюмінієва, вона тут обов'язково. Вона перерозподіляє навантаження. Тому вона отак от стоїть і далі стоїть поршень. Якщо поставити без цієї шайби, ситуація та сама, що і з верхом повітряної камери буде. Тобто у нас буде отут такий люфт, і це буде чутно при їзді. Тому ця шайба обов'язково є. Так, резинка взагалі капець, вони прям плоскі. Вона отак типу широка, а отак тонка. Якщо отак крутити, я думаю, що видно. Що вона прям така прям плоска. Тут резинка, до речі, так зроблена під стопорним кільцем. Тут у нас стоїть звичайний орінг. І оця от стінка одна, яка тримає, це стопорне кільце. Зараз його треба тут витягнути обережно. Оп. Так, витягнув. Обов'язково, якщо ви розбираєте це там перший раз, чи не впевнені, що ви запам'ятаєте, фоткайте кожен етап, кожен елемент, який ви берете в руки, тому що тут завжди є якісь нюанси. Оце дно масляної камери, ну демпфера. У нас отут є такі от поглиблення. І теж поставити так, будуть звуки зайві. Поставити отак, все буде чітко. Плюс додатково до цього тут є така шайба, воно ставиться отак разом. Вдруг що, воно вставляється отак в ногу. Тобто шайба, оце поглиблення, шайба в нього ставиться і ставиться отак в ногу. Я це особливо нічого не фоткаю, бо я цих вилок розібрав просто сотні, якщо не тисячі. І я без проблем зберу все назад. Так, ну даний вузол, далі нема сенсу розбирати. По-перше, він тут завальцований. От. По-друге, у нас виходить така ситуація, що отут і стопорне кільце, його типу можна зняти сюди, але через от таку велику шайбу. Зазвичай, якщо його витягувати через цю шайбу, стопорне кільце або деформується, або може зламатися. От, тут у нас є поршень з пружинкою і з одною шайбою. У нас виходить, коли масло йде з цієї сторони, ця шайба отак відхиляється. Коротше, вона отак відхиляється. От. Воно протікає зверху вниз. А коли назад, тобто відскок на вилці пресує, вона закривається
і масло вже йде через цей отвір і виходить через центральний отвір. В центральному отвірі у нас є така голка, яка закриває отвір. І таким чином регулюється відскок. От далі це розбирати не бачу сенсу, але я трошки все ж таки залізу сюди. Для того, щоб просто якісніше це помити, я стопорне кільце передвину. Пружинку цю теж передвину. Чисто, щоб це просто якісніша мийка була. Все, і отак от нам буде це легше помити. До речі, ще бувають проблеми, коли цю деталь треба розвальцовувати. У нас отут є завальцовка така, і тут. І бувають такі моменти, коли воно отут з центру, з самої крутілки тече. По-нормальному цю деталь тоді міняти, бо вона типу не розборна. От. Але є варіанти це зробити. Отут відрізається, внутрянка обрізається на 4 мм, наскільки пам'ятаю. Всередині міняються нові резинки і завальцовується на токарці все назад. Це крайній випадок, коли нема деталі. Ну, так теж якусь кількість разів я робив. Так далі у нас повітряна камера. Так, резинки дубові прям дуже фігово витаскуються. Так, тут також важливі нюанси. Стопорне кільце йде шайба, далі поршень. Знову ж таки, треба не завтикувати, ставити цю шайбу. І саме зверху, під стопорне кільце. Тобто от, стопорне кільце, шайба, поршень. В поршні також є поглиблення, воно ставиться отак. Тут є резинка, яку теж ми замінимо на нову. Тут же, в принципі, можна не сильно обережно, тому що все одно всі резинки будуть мінятися, тому можна трохи вандально це витягнути. Головне не покоцати це посадочне місце отут. То, що резинка покоцається, то все фігня. Так, все, в трубці у нас тут всередині нічого нема. В цій деталі у нас все, що залишилось, це ніпіль. Зараз ми його викрутимо. Все, тут більше нічого немає. Розберемо верхню частину демпфера. Спочатку знімаємо всі резинки. Так, далі ми йдемо яким шляхом. У нас є отут така ніби кнопка, яка защолкується, і тут. Знімаємо та, що менше, бо тут вона більша, тут вона менша. Починаємо з тої, яка менша. Давимо не тут, а отут. Тобто, якщо так тримати, то верхню частину цього віконця. От я надавив, воно вже почало виходити. Оп. Далі робимо чик. Все, воно вийшло. Головне обережно, бо пластик тут часто тріскає. Тут ці защолки ламаються, і тут сам пластик тріскає. От верх у нас отут на різьбі. Тобто оця різьба йде в ногу, а оцей сам пластик, він закручується також на різьбу всередину. Зазвичай, як я роблю, я беру головку, роблю отак і вручну відкручую. Отак от. Чик, зараз, все, воно почало відкручуватись. Все, далі. Різьба, до речі, тут ліва. Все, верх зняли. Тут всередині є така пружинка, яка допомагає повертатися. Крутілці самий верхній. Коли ви тикаєте кнопку блокування, ви ніби її натягуєте, відпускаєте, і оця пружина
провертаю внутрянку і одночасно з цим вертаю кнопку, яка на рулі. Тут ми більше, в принципі, нічого не розбираємо. Тут можна розібрати ще, от це дно витягнути, яке закриває отвір з цього пластика. Але робити в цьому нема сенсу, цього нема сенсу, тому що там воно без проблем і так все миється. І зайвий раз теж тут розбирати не треба, бо ця деталь, вона пресується в пластик, і вона там і так не сильно добре сидить, навіть коли вилка нова, тому краще зайвий раз то не лізти. Тут у нас іде, до речі, сліди ремонту якогось. Тут у нас от текло, тут намотали фумленту. Бо клієнт скаржився, що вилка постійно тече з цієї крутілки. Так, тут фумлентою намотано. Зараз от така от історія у нас. Це може допомогти теоретично, тимчасово, але взагалі варіант так собі. Так. Тут іде у нас манжета. Така от, вона одностороння. Тобто вона туди не пропускає, а туди пропускає. Але раз вона тече, значить вона вже свої властивості втратила. І сюди, в принципі, можна ставити о-рінг, такий плотний, воно ок буде тримати. Можна X-рінг, можна манжету. Любий цей варіант ок. Так, тут ще із нюансів у нас шарик є під резинкою. Його також треба обережно витягнути і не загубити. Так, шарик от витягнули. Так, далі знімаємо, отут Gate Plus написана така крутілка. Відкручуємо її. Інколи ще буває ситуація, коли вилка тече там от всередині. Воно типа не розборне. Так воно рахується. Але якщо це все ж таки треба розібрати, варіант є. От тут у нас такий от як гужон стоїть, але не різьбовий, а такий як розпорний. Для того, щоб його витягнути, все дуже легко. У нас отут є отвір. Сюди ми його витягнути не можемо, туди ми його проштовхнути не можемо, бо нема куди. Тому як я роблю? Навпроти, от у нас отвір. Навпроти з цієї сторони сверлиться маленький отвір. І чимось просто випіхається, він відштовхується. Тобто можна взяти, наприклад, отакий трикутничок, отак надавити на нього, і він виходить. Інколи треба трошечки молотком постукати. Але поки ми тут не зробимо отвір, ми ні туди його не видавимо, ні туди. Я це зараз розберу, покажу, як я це роблю, тому що в даному випадку вилка тут тече. Так, зараз я виставлю, щоб рівно було. Так, сверлимо обережно, щоб не пересверлити. Ще трохи. Просверлив. Так, зараз заберу заосню тут всяку. Так, тепер що ми маємо? Оце треба нам видавити туди. Або звідси туди. Так, зараз я позабираю тут всяку соусню. Все, тепер ми бачимо якраз ця деталька у нас там всередині. Я все ж таки спробую видавити так, але так далеко не завжди воно проходить. Ні, треба все ж таки трохи побити.
Ну і там воно не сильно сидить, тому в принципі можна взяти шестигранник на 2 і обережненько отак от. Ну, все. Витягнули, нічого ніде не покоцали. Він такий трохи конусний і має бути. Тому що у нас тут ця деталь типу, пресується спочатку, потім потрошки він заходить глибше і якраз його там розпирає. Тому то, що він такий типу, трохи конусний, це абсолютно нормально. Так, тепер ми можемо розібрати ось це. Відкрутити ось це. І у нас отут є така резинка. От. Але в даному випадку у нас резинка йшла зверху. От. Але буває ситуація, коли резинка йде отут зверху і плюс всередині. Декілька вилок таких попадалося, тому вирішив розібрати, щоб переконатися, що там нема всередині. Бо оця зовнішня резинка, вона міняється, в принципі, тут зверху. От, але якщо там є всередині, в ідеалі її теж замінити для того, щоб якісно це зробити. Тому що декілька разів натикався. Оцю міняємо. З часом вона просто тут типу, нормально ніфіга не тримає, тому що її нічого не зажимає. Вона просто там є. От. А отут всередині була резинка, яка прям сидить в своєму посадочному місці. І прям нормально торкається цього штока і нормально все герметизує. От, тому ця деталь в розборі виглядає ось так. Ці всі шарики, пружинки також перекидаємо сюди. Це все зараз будемо мити. Так, зараз я зілью тут масло. Так от. Ну, до речі, всередині воно взагалі прям жива-жива. Я бачу прям чисті поролонки ще до сих пір. Якось дивно. Казали, що на ній катали дофіга, а щось, походу, ніфіга не катали. Ладно. Так, все одно ми пильники і поролонки змінюємо на нові, бо ці вже всі в тріщинах. Так, стосовно того, як витягнути пильник. Варіантів є декілька. Або є типу, як спеціальна колупалка для витягування пильників. У мене вона є, але, чесно кажучи, майже ніколи не користуюсь. Зазвичай я користуюсь просто ключем там, на 19, наприклад. Таким от. Ну, нормальний варіант, чого ні. В принципі, працюю з усіма пильниками. Тут підкладаємо щось, щоб не покоцати. І робимо просто отак от. Піддіваємо і потрошки давимо, що він вже пішов. Я прям максимально обережно це роблю, щоб все, пильник витягнутий. З другим то саме. В принципі, всі варіанти, які витягують пильники, вони плюс-мінус роблять те саме, що я роблю ключем. Тільки, може, візуально виглядає якось по-іншому. Ну все, тепер у нас тут типа чисто. Ну, точніше, не чисто, а типа нема деталей, яких витаскувати. Єдине, що там є ще відбійники. Зараз їх теж, до речі, витягну. Щось я за них забув. Стосовно того, як витягнути ці відбійники знизу, можна скористатися от такою от штукою. Ми її провертаємо туди, і вона прям впирається у відбійник. Все, він типу впав туди далі тепер. Тепер я зараз робимо отак. Трохи підкоригую. Оп. Все, ми витягнули його, оп. І другий. Там обережно, нічого ніде не коцає. Все, цей теж впав. Оп. Все, пильники витягнули. Тепер в штанах абсолютно нічого нема. Треба їх тільки помити. Так, це все також кидаємо сюди. Так, зараз я тут все відмию, розкладу
І ми далі продовжимо з вами роботу. На даний момент виглядає це все отак. До речі, що забув сказати, то я так все на купу накидав. По факту, якщо ви точно змінюєте всю ремку, ви всі резинки, які витаскуєте, можете зразу класти в бік, для того, щоб вона вас просто не плутало. І обов'язково фоткати все, що ви розбираєте. До того, як розбираєте. З різних ракурсів, сторін, якісь там нюанси, якісь там метки і так далі. Щоб просто потім, коли ви збирали, вам було зрозуміло, що ви збираєте. Тому що насправді тут багато чого можна переплутати місцями. Я то не плутаю, тому що я це робив просто сотні, якщо не тисячі разів. Але якщо ви там перший, другий, третій раз розбираєте, обов'язково фоткати для того, щоб ви просто не завтикали, щось не так поставити і потім знову не розбирали всю вилку для того, щоб щось виправити. Все розібрав, все розклав, все почистив, все помив, розклав. Також підібрав ремкомплект повний, який ми будемо встановлювати. Тепер ми починаємо зборку в зворотній послідовності. Почнемо з цього, знизу демпфера. Так, ставимо стопорне кільце тут на місце. Тут у нас є отака от канавка. Це от стопорне кільце має бути в цій канавці. Коли ставите, обов'язково перевірте, чи не попало в цю канавку під стопорне кільце оця пружина, яка повертає шайбу. Ну, не шайбу, коротше, шайбу. Почнемо знизу демпфера. Так, тут ми маємо поставити оце стопорне кільце на місце от сюди в канавку. Обов'язково треба потім перевірити, чи стопорне кільце не зажало пружину. Якщо так на швидку руку ставити, буває так, що воно зажимає пружину, по суті, між стопорним кільцем і краєм канавки. Це треба перевірити для того, щоб саме цей клапан максимально адекватно працював. Тобто от у нас пружина вся вільна, тут от все працює. Так, ще разочок повтираємо на всякий случай. Так, далі у нас йде от. Чик. Зараз я ще раз перевірю, чи там немає ніяких коцок. Там всередині в посадочному місці. Так, нема. Окей. Поки що я так складаю на суху. От, перед встановленням вже в вилку я все змажу. Так, нам потрібно ось така от шайба стальна. Щось її трошечки погнуло тут. О, все. Обережно такими круговими рухами засовуємо тут це все. Змазувати насправді не обов'язково, тут всі фаски, воно все тут поліровано, тут в принципі нема за що зацепитися. І натяг резинки не такий жорсткий, щоб воно якось там задрало резинку. Зрозуміло, що може таке бути, але якщо все робити обережно, то ніяких приколів не буде. Обов'язково не забувайте ось цю шайбу ставити, вона тут прям дуже сильно потрібна. Так, поки кладемо це отут. Далі почнемо збирати верх демпфера. Так, це все подивився. Тепер нам треба назад поставити ось такий от шплінт, гужон. Так. Я зазвичай це роблю з таким от ключем. Так, зараз розмір
підберу правильний, щоб зручніше це було зробити. Воно абсолютно без проблем заходить. Зараз ще трохи. Тут ніякого зусилля по суті нема, тому можна просто обережно плавненько все туди запресувати. Так, ще чуть-чуть. Вже майже. Ще обов'язково, коли це робите, перевіряйте, щоб ця деталька вільно ходила. Це важливо. Так, ще там міліметрик залишився. Все. Відчуваю вже упор. Все. Воно все ходить. Тут не випирає за корпус цього пластика. Тут я зараз ще ці всі заусідниці заберу. І можна буде збирати далі. Так, все, маємо тепер просто отвір маємо і все. І в наступний раз, якщо вдруг там щось буде текти, якщо це треба буде все розбирати, то ми без проблем з цієї сторони видавлюємо в цю сторону, розбираємо і маємо повний доступ. Ось ці резинки потрібні. Манжета, до речі, оця, яка ставиться отут от, і працює отак от в парі з корпусом. Та, що по заводу йде, вона отут вона стоїть. От. То, що я ставлю, це типу як ремонтна, якщо так можна сказати. Вона чуть-чуть більшого розміру в плані, що вона плотніша. От, тобто посадочні розміри типу ті ж, але вона більш плотна посадка виходить. От, тому що у нас, коли вилка працює, оця внутрянка отак інколи їздить трошки. І буває, що тут тече. В даному випадку тут так і було. Тому що у нас от іде заводська манжета, вона взагалі м'яка, прям така от. Ця пожорстче. По висоті вони однакові, по всім розмірам вони типу однакові. Просто це типу не зношена і такого чуть-чуть все ж таки більшого розміру. Саме оця частина, яка прижимається до штоку, от ще до корпуса і до типу штоку от сюди. Тому вона буде чуть-чуть гірше крутитися, чуть більш туго. Але це ок, це краще, ніж коли воно тече. Бо оці заводські манжети, вони дуже часто підтікають. По суті, навіть в нових вилках сотні разів з цим вже стикався. Тому краще поставити більш плотно і буде все ок. Так, тепер нам треба оцю частину манжети просадити, щоб вона зайняла правильне своє місце. От, по суті, треба по краєчку просто провести. І все. Оп. Все, тут все на місці. Так, тепер треба не забути поставити оцю пружину, яка повертає назад, коли ви знімаєте з блокування. Тобто ви от поставили на блокування, тикаєте оцю кнопку, і поки пружина оця от з демпфера не витягне трос, у вас кнопка не повернеться в початкове положення. Так, тут нам треба цією частиною пружини попасти в отвір там всередині. Там є два отвори, один отвір під шток, один отвір під пружину. От. Нам треба правильно попасти, тому що по-іншому воно не буде нормально працювати. З того, що плюс-мінус легко тут зроблено, у нас виходить такий прикол, що у нас отут воно пружину ми бачимо, і тут же в цьому отворі той отвір, куди нам треба направити. Тобто ми можемо навіть, якщо воно саме не попаде, отак от трошки піднаправити, все, воно на місці, воно все попало. Тепер беремо змазки трохи. І тут вже треба потрошки все змазувати, для того, щоб воно добре все рухалось
В даному вузлі це важливо. Трошки покрутили. Туди-сюди. О, все. Супер. Так, тепер нам треба типа, в натяг зробити цю пружину, типа як взвести її. От ми прокручуємо. У нас ситуація яка? От у нас іде отак. Ми маємо типа на 360 прокрутити. Оце тримаємо, прокручуємо. І тут вставляємо. Все. Воно взведено. Воно в одну сторону дає зразу упор. От само все вивертається. Чи ще провертається. Все, тепер цей елемент типа зібраний. Єдине, що я ще забув. Секундочку. Забув кинути отут от шарик. Для того, щоб оця верхня крутілка була з щелчками. Так, зараз я подивлюсь, яка тут резинка має стояти з ним. Так, от така резинка тут має стояти. Все. Тепер у нас у верхній крутілці, думаю, чутно, є щелчки. Зараз вони не зовсім типа, правильні, тому що нам ще верх треба зафіксувати. От, але вручну вони відчуваються, як воно в кожен цей клік защолкується. І все класно працює. Це тепер повторюємо знову це. Чик. Знову взводимо. Все. Обов'язково тут резинку ставимо. Вона тут потрібна для того, щоб верхня частина оця от не відкручувалась від низу. Воно типу як фіксатор, коротше, працює. Можна, в принципі, на фіксатор посадити, але я в даному випадку це робити не буду. Поки від руки затягну, далі ще затягну ключем. Так. Тепер нам треба правильно поставити положення оцього клапана, який перекриває. Тобто у нас положення одне отаке, повністю відкрите, одне положення отаке закрите. Так, ще я подивлюся. Оп, відкривається. Правильно, воно фіксується в відкритому стані, в відкритому положенні. Обов'язково оцим флажочком треба попасти в розріз. Бо дуже часто може не попасти. Ви розберете, зберете, а воно не працює. Все, на місці. Тепер у нас от відкрите положення. У нас отут великий отвір. І от воно закрите. Все, ідеально працює. Так, стосовно резинок. Резинка сюди. І де ще? От. І оця резинка. Ні, не ця. Щас, де вона там? Оця от. От ставиться сюди. Все. Тепер це готове, зібране. Єдине, що треба тут ще маленьку резинку поставити, я її чуть-чуть пізніше поставлю. Так, далі збираємо повітряну камеру. Беремо шток, ще разочок перетираємо всі важливі і неважливі місця. Так, от резинка, яка має стояти отут в посадочному місці, вона обов'язкова, без неї вилка буде спускати. Чик. Так, зараз я перевірю, чи поршень окей тут сидить. Так, все окей. Тепер змазуємо. Чик. Тепер ми беремо таку шайбу і стопорне кільце. Стопорне кільце потрібно поставити правильною стороною. У нього є сторона, де ця кромка гостра, а от з цієї сторони вона така як заокруглена. Треба ставити гострою наверх. Чик. І ще разочок. Оп. Оп. Ставити треба обережно, щоб нічого тут не покоцати.
Так, ще ми його туди. Оп. Так, все воно на своєму місці вже. Тепер прокрутимо його, щоб переконатися в цьому. Ні, щось воно якось не хоче нормально залазити. Ще ми його туди. Оп. О, все. Тепер точно на місці. Все, ми його... Як перевірити, чи стопорне кільце на місці стоїть? Ну, я перевіряю зазвичай. Так, ми беремо інструмент, чуть-чуть розжимаємо і провертаємо. Тобто от, воно в своїй канавці, в посадочній оцій спокійно крутиться, я відпускаю, все, воно фіксується. Це говорить про те, що воно в своєму посадочному місці. І воно там правильно, надійно все зафіксувало. Так, зразу можемо кинути резинку сюди, щоб вже сюди не повертатися. Тепер нам потрібні ось ці резинки. Чик. Тут у нас є дві однакові резинки, от нам вони, саме вони і потрібні. Все, тут воно на місці вже стоїть. Далі ставимо отакий відбійничок. Далі беремо дно повітряної камери. Ще разочок все витираємо. Передивляємось, вдруг там десь щось не побачили. Саме посадочні місця. Так, зовні передивилися. Тут все чітко. Так, все це поставили. Як оце дно встановлюється? Встановлюється таким от чином. Ну, в принципі, це єдиний варіант, як ви його можете поставити, бо ви по-іншому просто не зберете вилку. Так, знову ж таки, обережно сюди отак от засовуємо. Все, воно на місці. Все окей, все класно. Тепер треба поставити ніпель в нижню частину. Затяжки достатньо такої, що отак от вручну зжали. І отак от все. Як починається в руці повертання штоку, цього достатньо. Більше там не треба. Тепер ми перейдемо до верхньої частини. Головне все робити обережно, нічого не йде тут якось без задір все робити, щоб ніде нічого не коцати. Перевірити, як резинка сідає в посадочне місце, обережненько, так, засовуємо, прокручуємо, все, воно отак тугенько крутиться, нічого не випадає. Їздить все класно. Все. І це без маски, коли смажимо, буде набагато краще. Так, не забуваємо оцю шайбу пластикову обов'язково ставити сюди. Без неї просто буде люфт. Я вже це показував в відосі. У нас буде отакий от люфт вверх-вниз. І воно буде стукати, коли ви будете їздити. Так, тепер нам треба зібрати саму незручну штуку, як для мене. У нас виходить є отака резинка тут. Є посадочне місце, але посадочне місце воно під стопорним кільцем. І воно трохи незручне для збирання. От, як я це роблю, зазвичай, як я це збираю. Отак от вставляю. Ці всі елементи можна змазати в принципі потім, тому що у нас воно до цього положення воно буде з'їжджати і воно все одно все перекриває. Тому на суху зручніше просто збирати. От. Як я це роблю? Роблю отак от. Типа воно стоїть от в цій зоні, де тоньше. Піднімаю це і отак от по кругу просто обережненько просаджую туди. Я не скажу, що це саме правильний варіант. І от, наприклад, в даний момент у мене нормально це не виходить зробити. Так, ні, не буду так робити, зробимо по-іншому.
зробимо вже на ширшій частині. Так, по ітогу буде легше в даній ситуації. От, ми робимо, під кінець ставимо і просто туди заштовхуємо. Тільки обережно не коцати оцю поверхню, тому що по ній працює ця резинка. Якщо поверхня буде покоцана, воно буде просто або перепускати повітря туди, куди не треба, або буде просто спускати. Тому це важливо. От і обережними рухами туди просаджуємо цю резинку. Вона спокійно туди заходить, там немає ніякого такого прям супертиску на неї. Це її місце, тому воно туди нормально попадає. Ну і головне, коли ми це робимо, зрозуміло, не покоцати саму резинку. Тому що якщо резинка буде покоцана, ви її туди поставите, по ітогу, знову ж таки, воно буде щось десь спускати. От, а нам це не потрібно. Трошки такий геморний процес, ну, але без нього ніяк. Зараз все перевіримо. Ага. Це така ситуація, тому що резинка, вона не зношена, вона більш плотна. І коли от резинка плотна, вона просто не сильно хоче туди прям ідеально так залітати. Чик. Ну, в принципі, вона на місці. Зараз я ще разочок по кругу пройду, щоб перевірити. Так, все, вона на місці. Головне не забути поставити стопорне кільце, бо оце стопорне кільце тримає ту резинку. Нема стопорного кільця, ви качаєте вилку і у вас це стопорне кільце просто, ну, по суті, вибиває цю резинку, так як його кільце не тримає. Ну і вилка спускає. І вам знову треба розбирати вилку, щоб його просто поставити на місце. Так, чик. Теж його трохи незручно ставити, тому можна отак от підверх підняти, щоб пальцем придавлювати. І от таким чином по кругу його вдавлювати. Тут прям сильно незручне таке місце, але що виробник зробив, то зробив. Так, оп. Все, процес пішов. Чик. Оп. Все, залишився взагалі кусочок тут. Оп. Так. Перевіряємо, чи воно вщолкнуто нормально. Так, вщолкнулось добре. Все тримається. Тому, в принципі, проблем немає. Ну, перевіряємо, як воно рухається, але знову ж таки нагадую, воно зараз на суху рухається. Тепер нам потрібно, в принципі, тут продовжимо поставити оцей поршень такий. Знову ж таки, тут всередині ніякої резинки нема. Воно ставиться просто отак. Потім далі у нас ставиться шайба. Далі ставиться стопорне кільце. Знову ж таки, ставимо його правильною стороною, для того, щоб воно під час роботи вилки не злетіло. Оп. Так, трошки незручно, але все. На місці. Знову ж таки перевіряємо, чуть-чуть давимо, крутимо, все класно крутиться. Воно тут так і має бути, от з таким от люфтом, отак от хитатися. Це типа так задумано. Тепер нам треба змазати це все. Тут, в принципі, багато змазки не буває в даному місці. Ну, насправді мало не буває. Воно просто повинно бути змазано і все. От. Ще в ідеалі змазати оцю пластикову різьбу. І цю ж різьбу тільки вже на алюмінієві деталі. І знову ж таки не забуваємо оцю шайбу пластикову, вона обов'язково має тут бути.
Оп. Все. Це деталь на місці. Все, супер, працює. Так, тепер як сама робота YouTube виглядає? У нас воно працює. Зараз я продемонструю як. Воно стоїть типу отак всередині. От. Коли ми крутимо крутілку, у нас виходить колба ця з повітряною камерою, з'їжджає вниз, таким чином збільшується хід. І коли ми закручуємо, у нас скорочується оця відстань до цього місця, і у нас хід типу зменшується. От. Для того, щоб це правильно зібрати, нам треба оце відкрутити. І воно типу отак от через цю сторону вставляється і проїжджає аж от до цього місця. Так, зараз я 2 резинки поставлю. Чик. Так, ну і перед тим як збирати, обов'язково тут вже треба все змазати. Тому що ми більше сюди залазити не будемо. Початок колби теж змажемо, для того, щоб воно краще проходило. Чик. Я засовую це як просто отак чуть-чуть давлю, воно потрошку само проходить. Тут сильно давити не треба, бо можна пошкодити. Коли воно залізло вже, можна чимось туди його допіхнути, а потім з цієї сторони вже витягнути. Оп. Все, тепер воно все на місці. І от тепер ми знову ставимо цю деталь. Угу. Так, все правильно. Все, от так виглядає верхня частина в зборі з центральною. Тепер нам треба закинути сюди трохи змазки. Так, і одночасно з густою змазкою треба капелюшечку отак от чуть-чуть налити туди рідкої. Прям взагалі небагато, буквально там може там, пів мілілітра, може мілілітр, це максимум. Більше тут її не потрібно. Так, і для того, щоб у нас з цього отвору, через який накачується повітряна камера, не витікала змазка, треба не забути закрутити ніпіль. Так, все, тут готово. Тепер вставляємо нижню частину. Тут також все змазуємо. І також треба буде додати трошки рідкої змазки. Рідка змазка для того, щоб, ну, наприклад, ви там велик кладете чи перевертаєте, щоб вона все ж таки дотікала якось до інших частин, там, де її нема, коли велик стоїть в звичайному положенні, ну, типу як на колесах стоїть. От, рідка змазка просто швидше дотікає і в якісь моменти допомагає краще ковзати ці всі внутрянці. Так, тепер ми обережненько такими круговими рухами проштовхуємо. Оп. І також сюди треба чуть-чуть змазки налити рідкої.
Я наливаю на око, тому що тут насправді не сильно критично, скільки її буде. Ну, прям, щоб точно. Так, опускаємо оце дно. І оп. Тепер треба ще трошки далі. Оп, все. Тепер воно на місці своєму. Так, обов'язково ставимо стопорне кільце і ставимо його правильною стороною. Знову ж таки, чуть-чуть дали навантаження, щоб зжати саме. Прокручуємо, щоб чисто перевірити, чи точно все ок. Так. Тепер ставимо таку пластикову кришку, чуть-чуть тут змажемо. Це стопорне кільце вже чисто для того, щоб трималась оця кришка. А кришка ця тримає то стопорне кільце, яке ми перед цим ставили. Ну, це як такий, як захист. І для того, щоб дно, ось це алюмінієве, коли вилка нажимається, у нас може в негативній камері бути розрідження, і щоб дно вверх не витягувало. Тому що це такий не сильно приємний ефект, коли вилка працює. І в якийсь момент у нас такий ніби провал, тому що у нас дно страгується і починає йти за повітряною камерою. Саме от для цього, щоб цього ефекту не було, у нас дно зафіксовано. Так, ну, в принципі, з цим все. Так, тепер беремо верх і ставимо його в тиски. Ну, всередині там все вимито, там все ідеально. От тому важливо мити всередині також, в ідеалі якимось йоршиком, щоб там все, що там поналипало, відлипло. Так, тепер також ставимо резинку сюди. Змазуємо резинку. І змазуємо тут по контуру, там, де ця резинка буде торкатися. У нас виходить, що ця повітряна камера, вона тримається тільки за топ-кеп. Все. Тобто все інше тримається вже там за внутрянку, яка тримається за топ-кеп. Виходить так. Так, беремо знову головку на 24. І спокійно собі закручуємо. Так, повітряну камеру ми встановили. Тепер зараз будемо встановлювати сторону з демпфером. Так, беремо низ демпфера, змазуємо це посадочне місце під резинку і саму резинку. Це, по суті, ми робимо чисто для встановлення. Внутрішню цю резинку ми можемо, по суті, не змазувати, ну і сам шток не змазувати, того що ми все одно налємо масло і воно все одно там буде. Тому мазати наперед. Хочете мажете, хочете не мажете, це вже по вашому бажанню. Чик.
Так, тепер заливаємо масло всередину демпфера. Я візьму стойку для того, щоб мені було чуть-чуть більш зручно це зробити. Масло використовую отаке. Для цих вилок воно прям підходить. Спочатку наливаємо там, не знаю, може там 2/3 ноги. Треба трошечки нажимати і повитягувати цей шток, щоб повітря вийшло з демпфера повністю. Так. Тепер беремо демпфер. Знову ж таки, як плюс-мінус точно це все відміряти, щоб ви не перелили. Все дуже легко, знову ж таки, максимально простий варіант. Просто беремо, наприклад, таку спицю. Отак от міряємо від самого низу до упора. По суті, у нас от стільки має не вистачати до самого верха, тобто від корони до масла. Я зазвичай цей розмір беру і приблизно там ще десь сантиметр віднімаю. Тому що у нас масло ми поміряли ж типу підсюди, треба, щоб воно трошечки було вище. Плюс, коли вилка працює, масло там розбризгується всередині. І у нас виходить такий ефект, що якась частина об'єму залишається типу тут. Тому краще чуть-чуть там перелити там на сантиметр, наприклад. Цього буде достатньо зазвичай. От тому міряємо отак. От, просто від низу і до бортика цього. Або можете навіть простіше зробити. У вас є отут перехід між червоною частиною і чорною. От до сюди вам має бути масло налито. Так от берете і перевіряєте. Я зразу налив як треба. Прям вже правильний рівень. Тут просто повезло. Так, далі ми беремо і перевіряємо, щоб у нас був демпфер нормально затягнутий. Саме топ-кеп до верхньої частини. От я його докрутив. Все, оцього від руки з головою достатньо, щоб воно правильно все там було затягнуто, ніде нічого там не відкручувалося. Все, тепер цей шток ми витягуємо повністю. Тепер потрошки вставляємо верхушку. Оп. Стосовно ще моменту, я коли закручую це все, я завжди чуть-чуть отак от нажимаю шток приблизно там на 25% для того, щоб зараз там, наприклад, 13 градусів на вулиці, от коли буде там 30, щоб повітря, коли розшириться, щоб воно не видавлювало десь щось. Воно не буде видавлювати насправді, але на всякий случай так зроблю. І в принципі на всякий случай так завжди роблю. Конкретно в цих демпферах. Гірше від цього точно не буде. Так, все, у нас тут. І нагадую, що тут нема резинки. Зараз ми з цим будемо розбиратися. Треба її поставити. Так, беремо отаку резиночку і ставимо її в своє посадочне місце. Для того, щоб її туди засунути, не треба нічим там щось придумувати, гратися. У нас є отака крутілочка, там є виступ. Воно цим виступом офігенно туди заходить. Все, вона там на місці вже. Тепер фіксуємо цю крутілку. У нас є отут така грань. Можна спробувати за неї потягнути назовні. В принципі, воно повністю витягнуто. От потім ставимо крутілку цю. Отак от вручну нажимаємо туди, щоб резинку придавити. І закручуємо гужон. Все. Крутілочка встановлена, класно крутиться, все чітко там рухається. Хороші щелчки є. Їх може не чутно, але вони прям такі, як треба.
Все. І можемо, в принципі, перевірити роботу, але вилка зараз боком і нормально демпфер працювати не буде. Тут все ок. Ну, в принципі, так і є. Воно так не буде працювати. От, але звук міняється. Це вже і так. Ну, коротше, це по відчуттям відчутно, що є зміна, типу як прогресія нажимання, коли локаут отак от закручений. Чи ще це гейт. Так, тепер ми займемося штанами. Так, у нас є штани, пильники витащені, всередині все там ідеально вичищено, там прям стерильно. От. Нам тепер що треба зробити? В першу чергу поставити відбійники. Тому що головне їх не забути. Якщо забудемо, у нас оця кромка буде битися просто в дно штанів. Ставляться вони легко, просто туди їх запіхуєте. В принципі, в мене є отакий подовжувач. Я туди їх так обережненько чпоньк і все. І вони типа на місці в самому дні. Все. Там по кругу так попродавлював, щоб воно попало туди, куди треба все. Угу. Все. Тобто я так от є круг і так от по кругу поприжимав, щоб воно просто в самий кінець дійшло все. Так, тепер нам треба поставити пильники. Беремо два нових пильника з ремкомплекта. Оцю змазку заводську, що там є, завжди витираємо, тому що там може бути якийсь бруд, якісь там піщинки, ще якась фігня. В будь-якому випадку ми будемо наносити нову змазку. Тому безпечніше для нас витерти цю змазку і нанести нову. Так буде точно все ок. Ця змазка там витерта. Тож з другого витираємо. В принципі, пильники тут ставляться дуже легко. Є варіант їх поставити, по суті, як там прям від руки, може навіть головкою. Ну, але правильніше, звісно, використовувати правильний інструмент, який для цього предназначений. Для того, щоб пильник поставити ідеально, використовуємо отакий от встановлювач пильників. З ним все робиться максимально все легко. Там все чисто, тут все чисто. Просто так от оп. І в принципі він розрахований під те, що по ньому можна бити. Тому ми ще чуть-чуть. Ну і трохи можна прямо отак от взяти і туди його просто вдавити. Цього буде, в принципі, достатньо. Так, тепер беремо другий пильник. Робимо все те саме. Ну, мені трошки на відос, чесно кажучи, незручно це показувати, бо зазвичай я це у підлогу впираю і точно так же стукаю. По столу стукати я не буду, тому воно трохи так, ну, типу, трошки незручно. Так, все. Пильники у нас встановлені. І разочок протираємо тут все, щоб все було гарненько і чистенько. Дані вилці пильники мають бути прям за подліцо з корпусом, прям в рівень. Вони тут в поглиблення в таке вставляються. Інколи чуть-чуть глибше, ніж оця поверхня. Це окей. Тепер не забуваємо поролонки ставити. Як їх ставлю, так от трошечки підрозтягую і вставляю. Для чого розтягую? Для того, щоб вони по зовнішньому розміру цього посадочного місця придавилися. І коли я буду одягати штани на ноги, щоб не було такого ефекту, що поролонка ніби трохи менша, і її буду у цьому переході, де бушу закусувати. От, тому я трошки її так підрозтягую, ставлю, і тоді воно все без проблем одягається. Можна і це не робити. Можна, в принципі, ставити поролонку, потім ставити пильник і встановлювачем оцим запресовувати. Можна і так. Але я поролонки завжди ставлю попісля,
тому що це виключає ситуацію, коли у нас поролонку зажує між штанами і самим пильником. Бо так часто, до речі, з заводу, коли поролонка зажована між пильником і штаніною. Щоб це виключити, тому я роблю це окремо. Все, поролонки стоять на місці. Все чітко. Тепер ми так от трошки повернемо, щоб нам було зручніше. Вилка насправді прям в ідеальному стані. Тобто тут прям, якщо враховувати, що 2008 року і, по суті, 18 років, то вона прям в ідеальному стані. Ну, окрім резинок, зрозуміло, що вони були мертві. От, а зараз, після сервісу, вона буде як нова. Так, тепер беремо шприц. Набираємо туди трохи масла і будемо пропітувати поролонові кільця перед тим, як ставити штани, чи перед тим, як вставляти ноги в штани. Просто беремо отак боком і прямо туди в поролонки наливаємо. Їх можна, в принципі, пропітати і коли вони зняті, але знову ж таки, мені так зручніше. Коли все стоїть, коли все на місці, коли тут всі процедури виконані, їх отак от окремо змочити, в принципі, чи ж не змочити, а змазати, взагалі ніякої проблеми нема. От, бо коли поролонки пропітані, ви туди пхаєте, воно там все щось прилипає, всі руки в маслі і так далі. Ну, як на мене, отакий варіант сильно чистіший і зручніший. Бо ви не працюєте з деталями, які в маслі. І треба якусь кількість разів по кругу так пропітувати. Бо ви налили туди чуть-чуть, воно оп, впітало. Чуть прокрутили. Знову впітало, ще долили. І таким чином ми потрошки пропітуємо поролонки. Ну, то, що я вже бачу візуально, вони майже повністю вже пропітані. Зараз чуть-чуть ще долємо. Так, що у нас? Ага, тут ще. Поролонка там займає чуть менше місця, ніж посадочне місце під саму поролонку, ніж то місце, яке є під цю поролонку. Тому ми туди наливаємо, воно там трошки як плаває. Оце теж ок. Забагато тут не буде. Все, що буде забагато, воно витече в саму штаніну, виходить так. Ну, в такому варіанті, коли ми от зараз це збираємо. Так, добре, з цим розібрались. Поролонки пропітані, все там чітко. Тепер беремо, я в даний момент використовую срембатер і повністю так по колу набиваємо пильник з маскою. Змазка в пильник є обов'язково, тому що в ній затримується бруд, який пропустила оця перша канавка. Ще не перша канавка, а перший, по суті, перша канавка, так. Грязізйомна оця канавка. Все, тепер ми можемо одягати на ноги. Робимо окремо одна, потім друга. Тому що одночасно дві прям максимально важко вдягнути. Все, це вдягнувся. Воно трошечки на перекос, але це типу ок. Так, зараз я перевірю, чи все там рівно. Угу, так, все рівно, добре. Все, тепер ми можемо трошки отак зробити вилку. Так, вдягаємо. Де там то відчуття? От. Вдягаємо так, щоб у нас нога заходила тільки в два верхніх бушинга. Два нижніх не заходило, щоб туди дотекла змазка. Все, тепер беремо. Ну, я сюди заливаю приблизно 15 мл цього для даної вилки з головою. Зараз ми чуть-чуть не зілємо, це забагато. Отак от. Просто туди виливаємо. Оп.
сюди. В принципі, ми можемо трошки отак от відпустити і поставити, щоб воно затекло саме між бушингами. Це просто продовжує це приємне, класне відчуття, коли у нас виходить між бушингами є змазка. І воно, в роботі це відчувається, якщо так одним словом. Я не знаю, як це вам передати, але різниця в роботі є. Змазка залита просто в штаніну, а бушинги там якось змазані. Чи коли змазка залита між бушингами, і якась змазка в штанах теж ще є. Вона все одно там якусь кількість тримається. І якщо вилки є ті, де з проточкою такою є, щоб масло перетікало, то в ідеалі вилку залишати вверх ногами, чи шевелік, чи вилку, щоб масло стікало до поролонок. В даному випадку цих проточок нема, тому ми робимо таким варіантом, щоб максимально довго і максимально велика кількість була між верхнім і нижнім бушингом. Воно здається так, що масло там швидко все перетікає. Ні, насправді я тестував і реально там інколи там і тиждень, в принципі, воно може бути між бушингами, коли ви активно катаєтесь. Там дуже малі зазори між бушингами і ногою. Тепер ми закрутимо нижні ці болти і гайку. Беремо болт. Беремо шайбу, беремо кришвошер, трошечки накручуємо сюди. То саме ми робимо для другої сторони. Беремо шайбу і беремо гайку. Тут стальну таку от шайбу можна не ставити, отаку, тому що вона інтегрована в гайку. Ще з нюансів я роблю, коли збираю. Це закручую ці болти, конкретно в цих вилках, в дуалерах, закручую ці болти і гайки, коли вилка повністю нажата, прямо до кінця. В даному випадку, воно чик, все спокійненько собі нажимається на головку. Все, тепер можна нажимати до кінця. Вилка нажата до кінця, це прям упор. Все, повітря вийшло, можна закручувати. Все, шайбу одноразово цю розплющило, все там чітко. Тепер сторона повітряна, то саме нам треба нажати і отак зробити все. Все, що там зайве повітря, воно все вийшло. Коли ми будемо качати, у нас буде такий ефект, що там трохи розрідження є в штанах. Це окей, тому що в цих вилках є такий прикол, що з часом повітря все одно насасує, і у нас виходить такий ефект, що пильник ось цей, два пильника, може інколи вибивати з свого посадочного місця. Щоб цього не було, і насправді робота приємніша, коли штани отак трошки на розрідження. Це мій варіант зборки, це максимально прикольна робота виходить. Так, тепер все, що нам треба зробити, це, зараз я трохи накачаю вилку і трошечки понажимаємо. Чисто, щоб перевірити, наскільки воно ок працює. Качати зараз ми сильно не будемо, бо нам ще треба трошечки мелочі тут закрутити назад. Можемо для початку накачати там, не знаю, може 50 псі, давайте візьмемо. Хай буде 5 атмосфер, це чуть більше, ніж 50 псі. Все, тепер качаємо стільки ж і знизу. Можна качати більше, менше, кожному там вже, кожен під своє налаштує, але по мануалу написано, верхня і нижня камера абсолютно однаковий тиск. Все, вона накачана вже. Я хочу зараз ще перевірити роботу ютурну. Все класно працює. Тобто ось наш виходить. Ось це наш весь хід виходить. Це пшикнуло, тому що тут вилізло, тому що не зафіксовано. То я ще зафіксую. Так, ось виходить весь наш хід. 115 мм. Тепер закрутимо. Подивимося, наскільки
воно зменшується в меншу сторону. Ну, це треба прям перевіряти, того що бувають нюанси. От, це, в принципі, як похибка, це окей. Там міліметр-два. Тим більше тут ще чуть-чуть воно не зібрано. І воно ще трохи внутрянку назовні витягне. І у нас буде якраз ті 85, які мають бути. Тому що у нас тут типу 80, там 6 чим-то зараз. От, тому так все працює. Так взагалі все чітко. Все як і має бути. Так, поки залишаємо на 115 ходах. Тепер нам знову треба стойку взяти, щоб було зручніше. Все. Крутану, щоб все було. Угу. Так, все супер. Все, тепер беремо змазку. Можемо взяти, в принципі, таку колупалочку. І нам треба в отвори, де будуть пружинки, позапіхувати туди змазку. Тому що можна і без, але прикол такий, що, по суті, ці пружинки, вони назовні. Любий дощ, люба волога, і вони автоматично ржавіють. І потім починаються всякі стрьомні звуки. Коли ви крутите крутілку ютурно, воно щось там хрустить, тріщить. Так, у нас пружинок 5, тому ми маємо 5 місць підготувати. Так, от раз пружинка. 2, 3, 4 і 5. Воно так має стояти, типу, через одну, а тут дві. Бо по-іншому 5 пружинок ніяк не поставити. Все, ще тут трошечки зверху змазуємо. Все, тепер ставимо шарики. Чик. Чик. До речі, буває такий прикол, коли отут шариків і пружинок не 5, наприклад, а 4 чи 3. Коли ви активно катаєтесь, буває, що воно перещолкується і він типу, сам себе скручує. От, ці шарики зроблені для того, щоб ютурн, це ж типу як різьба по суті, щоб оця різьба вона фіксувалася в якихось положеннях. Так, тепер ставимо отак. І просто засовуємо стопорне кільце. Я засовую зазвичай конкретно от цю вилку в такому місці, просто також шестигранником давлю туди. Все, воно на місці. Тепер у нас є і 115 ходу. І 85 ходу. Тому так, в принципі, все чітко. Все гуд. Поки залишаю вилку на 115 ходах. Ще з того, що хтось робить так, хтось по-іншому. У нас виходить от вилка піднята повністю на 115 мм. І комусь подобається, щоб крутілка стояла отак, комусь отак, комусь там так. Тому тут вже кожен робить як хоче. От я зазвичай роблю так, щоб в мінімальному положенні вона стояла. Зараз подивимось. Я просто наугад поставив. Треба буде відкоригувати. В принципі, воно так і має стояти все. Так, беремо нову кришечку з ремкомплекту і закручуємо. Так, все, у нас повітряна сторона. Та в принципі вся вилка готова, залишилась тільки сторона демпфера, де треба поставити, під'єднати правильно кнопку. Беремо. Чик. Ставимо отак.
Все стоїть. Зараз ще кнопку під'єднаю. Але перед цим трошки хочу підрізати рубашку, бо тут трошечки вона покоцана. Так, беремо рубаху, кнопку беремо, продіваємо. І закручуємо. Все, перевіряємо. Зафіксувалось, скинуло. Зафіксувалось, скинуло. Все чітко працює. Все як треба. Зараз ще концевичок поставлю і готово. Так, залишилось тільки концевичок поставити. І вилка буде готова. Все, пушка. Так, тепер підсумок. Вилка повністю перебрана, встановлений повний максимальний ремкомплект. Всі там масла змазки нові, все класно працює, все класно нажимається. Додатково тут в верхній частині демпфера стоїть покращена оця манжета, з якої воно точно не буде текти. От, все нормально працює, все нажимається, розжимається. U-turn у нас класно, нормально працює. Ніяких проблем нема. Всі щелчки чіткі, все класно фіксується. Все, от 85 ходу. Це от у нас 115 ходу. Ну, оцей от міліметрик, це типу воно. Тут же дуалер, вона типу ніби трошечки піднажата виходить. От, але по факту тут 115. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь. Далі буде більше технічних відосів.